Штучна чи жива? Ось у чому питання. Напередодні Нового року щоразу постає питання, яку ялинку обрати. Одні не уявляють свята без аромату хвої, інші віддають перевагу ялинці штучній. Мовляв, вона і природі менше шкодить, і служитиме довше. Тож, яку ялинку обрати та скільки коштує цьогоріч новорічна красуня, дізнавалася Марія Требушенко. Штучна ялинка краще за живу. У цьому переконана дніпрянка Олена. Жінка має власну ялинкову крамницю та добре знається на штучних деревах. Каже, така красуня гарна, зручна, до того ж ліс залишається неушкодженим. Іскусственні ялинки, вони мають більш правильну форму, вони не осипаються, прості в зборі. Також це вложення на багато років вперед. И, например, вот такие, как здесь, искусственные елочки имеют в себе встроенную гирлянду, что значительно упрощает их украшение. Штучна ялинка може стати прикрасою у селі щонайменше на 10 років. Проте за умови, що вона виготовлена з якісних матеріалів. Тому, аби дерево радувало вас якнайдовше, на якості економити не варто, радять фахівці. Якщо ми говоримо у європейському производителі, то це буде ціна від 12 тисяч гривень і вище. Тобто все залежить від розміру ялинки, також від кількості встроєних LED-огоньків підсвітки. Якщо ми говоримо об українських виробниках, я знаю, що це від 2 тисяч, там от далі. Аби обрати якісну штучну ялинку, варто звертати увагу на голки. Вони мають добре тримати форму та не обсипатися при дотику. А гілочки повинні надійно кріпитися до стовбура, при цьому зберігаючи гнучкість і рухливість. В первую очередь это, естественно, ножка, потому что очень часто бывают некачественные материалы использованы, и такая елка простоит у вас там год-два, особенно если неправильно используется, либо, не дай бог, наступите. Второй момент – это, естественно, материал, с которого сделан, потому что бывает некачественный пластик. А от дніпрянка Валентина зустрічає Новий рік лише із живою ялинкою. Для неї це сімейна традиція. Это запах, это все детство мое ставили родители мои, живые, большие, красивые елки. Вот. Ну, не знаю, я считаю, просто искусственные елки как-то, да, они красивые, но все равно не то. Те, що ялинки та сосни, які напередодні свят з'являються на ринках, рубають у лісі – міф, заспокоюють лісничі. Сосни вирощують на спеціальних плантаціях для продажу. Зокрема, у лісгоспах Дніпропетровщини зростає майже 70 тисяч дерев. Ялинки, вирощені легально, мають спеціальне маркування. Всі ялинки в Україні повинні мати бірки і штампики внизу на зрубаному місці, ну, там краскою. Люба бірка заводиться, якщо є в телефон, там що, стріх-код, там все показано, звідки ялинка зрубана. Ціна на хвойні красуні, кажуть продавці, суттєво не змінилася. Цьогоріч сосну можна придбати від 300 до 900 гривень, в залежності від розміру та пишності. Все залежить від сорту ялинки. Тобто, якби різні сорти стоять по-різному. Двухметровая, если простая елка, там будет стоить в пределах 450-500, да, там в таком плане. Если это стриженная сосна, то это там будет 800-900. Если это крымская, то у крымки тоже там 700. А от ялинка обійдеться суттєво дорожче, бо ці новорічні красуні переважно імпортні – з Данії, Голландії та Польщі. Є карпатські такі, є голландські. Голландські – від 1500 і вище, а карпатські – від 800 і вище. Якщо така ціна зависока, а прикрасити оселю все ж хочеться, дерево можна придбати в лісовому господарстві. Зокрема, це росте кримська сосна, так називає, сосна палаца, щоб правильніше називати її, ну, кримська, всі говорять. До 2 метрів, від метра до двох, 260 гривень. Альтернативний варіант – ялинки в горщиках. Вартість її від 400 до 2 тисяч гривень. Потім дерево можна висадити у дворі або біля будинку. Проте не поспішайте виносити ялинку на вулицю після свят. Дереву треба адаптуватися. Тож спочатку помістіть його на балконі і лише за тиждень виносьте на вулицю. Марія Требушенко, Сергій Макаров та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.